Слово засідання оголошується продовженим. Слово засідання призначалось на 15:30 хвилин, однак він зробив перерву, щоб дочекатись самого звання. Він судове засідання з'явився, так, повноважений його паспортом посвідчень, да? Сам заявник, його паспорт, серії АН, номер 1-69-30, видано Довгінцівським МВС Дніпропетровської області. Повноважний підтверджений. Дякую вас. Так, ми слухаємо, в нас ще з'явилися особи процесуальні, ми слухаємо скаргу громадянина Макарова Константина Григорьовича. Він оскаржує рішення про закриття кримінального провадження. Згідно поданої скарги, я нагадаю учасникам, хто знає, хто приймає участь тільки спочатку, да, що він оскаржує постанову СВФР Запорізької ОДНІ ГУ ДФС Запорізької області від 23.06.2017 року про закриття кримінального провадження номер 120-150-800-300-00-713 в частині кваліфікації за частиною 3 статті 212 і статті 219 Кримінального кодексу України на підставі пункту 2 частини 1 статті 284 Кримінального процесуального кодексу України. Ця постанова винесена в рамках розслідування кримінального провадження і тільки в частині цих двох статей. Суд, оскільки було оскаржено дії слідчого податкової, то суд в Орджонікідзевській прийняв її до провадження, оскільки територіально податково знаходиться, на думку, на час відкриття, розуміло, що слідство знаходилось на території Вознесенівського району. В подальшому було з'ясовано, що після закриття винесення постанови справа передана в Заводський район. Потім суд витребував цю справу з Заводського відділу, щоб, тому що відсутня сама копія, яка оскаржується. Було повідомлено, що знаходиться справа в СБУ, тому ми ще раз відклали. І тому я надсилав запит до слідчого відділу управління Служби безпеки України з тією метою, щоб суд мав можливість в судовому дослідженні разом з усіма учасниками дослідити ту постанову, яка оскаржується, законна, а не законна. Тому і пропонував, і направляв судовий виклик до слідчого відділу СБУ. Да? У нас є представник, да? Будьте добрі, назвіть ваше прізвище, і яка ваша позиція? Старший слідчий у службових справах другого єдиного слідчого відділу ГУ Запорізької області, Деркач Олександр Михайлович. Олександр Михайлович, ну, дякую, ваша особа посвідчена. Ви викликані лише тому, що у суд не надана та копія, вона не виносила слідчим СБУ, вона виносила слідчим податковий. Однак, оскільки справа перебувала у вас в провадженні, то, ну, такого, не розкриваючи тайну досудового слідства, яке ви ведете, суд і учасників цікавить лише та оскаржена постанова. Скажіть, будь ласка, чи можете ви нам, ну, надати цю постанову, оскільки вона так ніким не надана? Бачить, на жаль, у зв'язку з, я двічі переглядав матеріали кримінального провадження, єдиною постановою про закриття, яку я знайшов в матеріалах, матеріали складаються з майже 60 томів, і прошу зазначити, що на даний час кримінальне провадження 713, останні цифри, вже об'єднано з іншими провадженнями під загальним номером 12013-08-203-00-2473. Це відомо. Так. А от ця одна постанова 23.06, вона є в цій кримінальній справі? Я знайшов лише постанову про закриття від 18 листопада 2016 року. А статті, які закривалися, 212, 212 та 364. Так, ну, давайте тоді, я дякую вам за цю інформацію. Перед тим, як продовжувати цей розгляд, я лише з'ясував, що чи можемо. Однак у нас ще є посадово, ви, я вибачте, не знаю. Я начальник слідчого. СБУ, так? Ні, а фінансовий розслідувач? А як ваше прізвище? Бобер, і так далі. І слідчий, який приймав рішення. Дякую. Дякую.
особо посвідчена з їх на службу. Дякую. Прошу вас присідати. Ви приймали цю постанову, так? Слідчі. А ви на цій? Я старший слідчий. Ви старший слідчий, вже у нас були в судовому засіданні. Я відкладав судове засідання, тому що у нас була така необхідність для витребування матеріалів. І викликав вас і прокурора Ахметову в наступне засідання. І ви навіть отримали судові мої повістки, однак засідання ви не з'явилися. Чому ви не з'явилися? Було прийнято прокурором області. Що? Прокуратурою області було прийнято рішення. Я не розумію, я не заперечую проти рішення, які приймав прокурор області в межах своєї компетенції. Завдання суду і судового засідання – з'ясувати питання. Є скаржник, є постанова. Вона законна, ця постанова чи незаконна? Суду тільки це рішення потрібно прийняти. А прийняти це рішення суд може єдиним способом – дослідити цю постанову, матеріали, які її обґрунтовують, і вислухати пояснення учасників. Тобто цю постанову приймали ви. Скажіть, будь ласка, а вірно зазначена її у скарзі ця дата? 23.06.2017. Зрозуміло. Дякую. Присідайте, будь ласка, ми зараз перейдемо до встановлення всіх цих обставин, але перед цим я повинен запитати у вас одне питання, щоб ми вже перейшли до розгляду по суті. Поки ми відкривали засідання і чекали скаржника, то було висловлено адвокатом намір він був лише заявити якийсь відвід. Кому відвід? І з яких обставин, якщо це актуально. Так, це прокурору. Від яких ми вважаємо, що на даному судовому засіданні повинен бути присутній процесуальний керівник, але ж повноваження даного прокурора нам не відомо. Давайте суд дещо уточнить, лише уточнить. Ви вважаєте, що жодного відношення прокурор Брославський не має відношення до процесуального керівництва заявки? Так. А як можна це вирішити чи зрозуміти, якщо у нас немає навіть постанови? Можливо, прокурор сам скаже нам. Да, шановний суд, я не буду заперечувати проти своїх представника заявника. По-перше, я можу повернутися до... Я на прошлому судовому засіданні взяв на себе зобов'язання надати суду документи, які визначають, так би мовити, правовий статус слідчого підрозділу фінансових розслідувань Запорізької ДБ. Це наказ про Державну фіскальну службу України від 20 січня 2016 року номер 52 про перейменування окремих територіальних органів ДПС. Потім це наказ від 11.04.2016 року Державної фіскальної служби про визначення структурних підрозділів і положення про слідчий відділ фінансових розслідувань Запорізького ДПІ від 2.06.2017 року. Усі ці документи вказують на те, що навіть зі змісту положення пункту 1.1 зазначено, що слідчий відділ є самостійним структурним підрозділом та фактично розташоване приміщення Запоріжжя, Троїцька, стара назва Чекістів 24. Я прошу долучити до матеріалів провадження ці документи. І зважаючи на викладене, я пояснюю наступне. Дійсно, кримінальне провадження розслідувалося вказаним слідчим підрозділом. Судовий контроль за діяльністю вказаного слідчого підрозділу, зважаючи на територіальне розташування, здійснюється Жовтневим районним судом міста Запоріжжя. Процесуальне керівництво Запорізької місцевої прокуратури номер 1, яка обслуговує відповідно Жовтневий район, Заводський та Шевченківський. Процесуальним керівником, наскільки мені відомо, це є Ахметова та, мабуть, там ще 2-3 прокурора. Ну, старші групи, наскільки мені відомо, там є Ахметова. Тому повноважень як процесуального керівника у цьому провадженні я дійсно не маю. У судовому засіданні мені приймав участь, оскільки надійшло повідомлення до прокуратури області про необхідність забезпечення участі, я відповідно прийшов до судового засідання, тому тобто я не з власної волі знаходжусь. За дорученням керівництва був направлений сюди. Заявник просить забезпечити участь процесуального керівника, тоді є питання до неї, якого? Тобто той процесуальний керівник, який є наразі, або той, коли був на момент прийняття рішення, так? Тобто, який був на момент прийняття рішення. На момент прийняття рішення, все, зрозуміло. Ну, на момент прийняття рішення я не був процесуальним керівником, тому на розсуд суду. Ну, з цим питанням складно було визначити із суду. З двоє єдиної підстави. У нас немає тої постанови, яка скаржується. І тепер ми, що таке, як би сказати,
замкнуте коло. І якщо нам поважний слідчий СБУ повідомив, що цієї постанови він не знайшов кримінального провадження, то як же ми це питання можемо вирішити? Постанова може бути, зараз, 60 томів. Постанова може бути, звісно, що вона повинна бути в матеріалах кримінального провадження. Та ця копія постанови може бути у прокурора, повинна бути в наглядовому провадженні. Можливо, ця постанова, не буду зараз, що вона повинна бути, вона, можливо, є у слідчого, який її виніс. Ми зайшли в глухий кут, коли складно вирішити питання і про прокурора відвід, і про саму, нам потрібна постанова. У мене є клопот. А ми в суді знаходимося, в цирку. Ну, я думаю, що, извините, почему, я не к вам сейчас. Во-первых, было решение суда представить постанову. Они не представили. Мое требование – наказать виновных. Это первое. Они его не принесут. У каждого есть она из всех присутствующих. Она есть постанова. Принято решение покрыть эти, то, что украдены деньги из бюджета. Я как раз вот еду сюда, проклинал всех, и их, и тех, и тех. Потому что деньги воруют. А государственные мужи, так сказать, те, что за мой бюджет, за мои деньги живут, так сказать, и процветают неплохо, то есть получают деньги из бюджета, прикрывают. У них всех есть эта постанова. У нас глухой кут будет. Если они видят, что им ничего за это не будет, они ее не принесут никогда. Потому что понятно, что это связано с коррупцией, что деньги украдены, что кто-то взял и прикрывает теперь изо всех сил, чтобы те, кто украли эти 12 миллионов или сколько больше, не отвечали. И не дай бог не заплатили в бюджет эти деньги. В случае Порошенко с Гройсмана клянчат деньги по всему миру. Ну а это мой посмотрит кто-то, послы иностранных государств, как у нас собирают налоги. И где у нас государственные органы стоят на страже. У нас там какие-то фейковые теракты разбирают, а тут постанову не могут найти, которая у них в компьютере есть. Это чистая ложь. Она есть. Ее просто суду не предоставляют. И все, больше ничего. Я прошу слідчого. Кто-то обязан ее представить? Обязан. Суд обязал. Накажите. Вынесите хоть какое-то решение, иначе они не принесут никогда. Непорядковый суд не имеет таких повноважений. Шановні слідчі, дозвольте, я до вас звернуся. От в кінці минулого засідання всім учасникам нами було прийнято така, за їхні пропозиції, суд направив начальнику слідчого відділу СБУ такий запит. Я його підписав і написав, яка справа в нас знаходиться в суді. Я написав норму закону, яка це все регламентує, і повідомив, що згідно інформації, отриманої від конкретної посадової особи, де знаходиться справа, повідомив дату сьогоднішнього засідання і попросив. В зв'язку з вищим накладом прошу забезпечити участь слідчого або іншої повноважної особи, а також надати суду завірену копію оскарженої постанови та можливість дослідження матеріалів кримінального провадження, яким обґрунтовується прийняття, скажімо, рішення. Тобто зараз від вас залежить подальший розгляд. Якщо цієї постанови, вона відсутня у матеріалах кримінального провадження, то... Я пропоную слідчому органів ДФС разом проїхати до управління СБУ і допомогти знайти. Ні, давайте тепер я вже говорю. Ви розумієте, що скарга надійшла до суду 1 лютого. Строк регламентований КПК. Однак суд не в змозі розглянути справу у визначений законом строк, тому що тут вже футболять всіх, кого тільки можна. Я не можу вас зобов'язати вчиняти якісь дії. Ви самостійна процесуальна особа. У вас провадження. Якщо цієї постанови я думаю, і інші учасники також довіряють вам, як слідчим. Якщо ви говорите, що цієї постанови нема, мені потрібно лише підтвердження у вигляді якогось повідомлення на ім'я суду, що постанова відсутня. Тоді я, як суддя, вже буду приймати заходи, ініціювати і проведення службових перевірок, і ініціювати притягнення до відповідальності. Однак мені зараз, підождіть, всі трохи, я бачу, що у вас всіх також емоції, зараз мені потрібна відповідь. Це в цьому кримінальному провадженні є ця постанова чи її нема? І все. Далі я вже знаю, що... Ще раз, що дане кримінальне провадження складається з
60 томів, деякі з томів по 500 і більше аркушів. Тому фізично сказати зараз вам на 100%, чи є вона там, однак я сьогодні двічі передивився усі матеріали справи. Можливо, десь у якомусь томі. Однак я ж вам наголошую на тому, що належним чином це кримінальне провадження, воно не було передано до управління СБУ, воно було, навіть не всі томи були прошиті. На більшості томів взагалі відсутня опис, що знаходиться саме в матеріалах провадження. Ну от зараз можу вам лише один том продемонструвати, в якому саме я єдина постанова про закриття кримінального провадження. Я, можливо, я зрозумів, що, можливо, та постанова, на яку ви посилаєтесь, можливо, там дата не збігається. Ні, слідчий сьогодні повідомив, що дата. Ну, і мені про це нічого було не думав, я сьогодні вперше на цьому засіданні. Це друга постанова закриття. Я зрозумів. Тому я, ваш честь, прошу надати або, ну, от дивіться, який опис. Тобто тут не зазначається жодних там, де постанова, хоча вона знаходиться наприкінці, хоча це в описі не зазначено. Тому з вказаних підстав є деяка проблема з встановленням, де саме знаходиться. Я зрозумів. Можливо, слідчі, і ви, Віталій Валерійович, може ви скажете, як ви вам це можливо? Ну, я вважаю, що необхідно насамперед викликати процесуального прокурора, який здійснював нагляд на цьому кримінальному провадженні. Слідчим отримано кримінальну справу, прийнято до провадження, вивчено матеріали кримінального провадження, прийнято процесуальне рішення, передано до Запорізької місцевої прокуратури для перевірки законності прийнятого рішення слідчим. І в подальшому прийнято рішення про зміну підслідності. Ясно. Валерій Володимирович, все-таки ви говорите сюди, що нам потрібен все-таки процесуальний прокурор, так? Да? Я думаю, так буде логічно, тому що у прокурора є наглядове провадження, куди акумулюються всі прийняті процесуальні рішення. Дякую. Будь ласка, можна ще вашу думку? Куди могла подітися ця постанова? Оригінал постанови був у матеріалах кримінального провадження. В якому томі? Можете знати. Скільки у вас томів було, коли є? Сама постанова була направлена разом з копією і разом з матеріалами кримінального провадження до Запорізької місцевої прокуратури. Самі тома вона не вшивалась, так? Вона була подколота до супровідного. Ну, це, я думаю, можливо, саме з цієї причини ця постанова не потрапила до томів, тому що вона не була підшита. Ну, копія, може, чистка, копія. Копія є 100% у ДФС, у прокуратури. Розуміло. І ще одне, ваш честь, прошу, ось слушна думка була щодо виклику процесуального керівника. Однак, враховуючи, що на даний час наглядове провадження перебуває у прокуратурі області, у відділі відповідному, то я слід викликати, напевно, саме до процесуального керівника. Ну, я зрозумів. Я там, думку... де наглядове провадження, саме я в ньому зрозумів. Можна знайти це супостанову. Ну, бачите, в нас є точно, що що і когда. Я вам дуже вдячний. Скажіть, будь ласка, шановний прокурор, зараз я буду все з'ясовувати, поки все не з'ясую. Я зараз буду з'ясовувати, дякую вам, Христе. Скажіть, згідно інструкції внутрішньої прокуратури, при тому, як кримінальне провадження переходить з одного відділу до іншого, кримінальне наглядове провадження передається чи заводиться нове? Я не пам'ятаю, як там передбачив інструкцію. Да. Ну, якщо, скажімо, я не отримую, да, наглядове провадження, то я беру матеріали кримінального провадження і копіюю необхідні матеріали, тобто сформую для себе наглядове провадження і отримати всі. Будь ласка, такі... Но постанова оскаржувана повинна бути у наглядовому провадженні однозначно. Шановний прокурор, от яка ваша думка? Ну, вже я витребував цю справу, дивіться, і прокурора, і витребував у податкової, і в СБУ. Як ви вважаєте, у кого ще ми можемо витребувати, якщо слідчий говорить, що це постанова? Мені потрібно звернутися до прокурора Запорізької області, чи до Запорізької місцевої прокуратури номер 1, чи номер 2, чи номер 3. Як ви, ваша думка? Я вважаю, що необхідно викликати процесуального керівника прокурора Ахметову. У неї відповідно наглядовому провадженню
витребувати цю постанову, щоб вона надала недоуправлення. І, на мою думку, ще необхідно дослідити матеріали кримінального провадження, оскільки йде мова про скасування постанови, а для скасування постанови повинні бути певні обставини, да? Тобто якась неповнота свідства. От. А це можливо з'ясувати, якщо... Шановний слідчий. Якщо... Ну, судовому засіданні, вибачте. Да. Для цього необхідно дослідити матеріали провадження і з'ясувати, чи проводилась там якась експертиза, чи когось допитували, чи вивчали документи. Да? Тобто без дослідження матеріалу неможливо казати про неповнота свідства. Розумію. Час іде, ми потягаємо, однак не з'ясовуємо. Ні. Ми повернулися до питання про відвід прокурора. Ви його підтримуєте? Я підтримую. Чи у вас це клопотання в письмовому? Ні, це воно в усному, тому що я не знала, який прокурор наразі буде на даному судовому засіданні. І прошу задовольнити мій відвід даному прокурору, щоб на наступне судове засідання були вже відповідні професіональні керівники. Будь ласка, Константин Володимирович. Я еще раз настаиваю на том, что у суда есть право наказать виновных, которые не выполняют решение. Иначе смысла суда нет. Потому что если они не будут являться, вот Ахметова, к примеру, ну не явится она. И в следующий раз я с Кривого Рога должен ехать, а она не явится. Она не является сознательной. Это сознательная позиция, я сказал. Здесь коррупция, стопроцентная коррупция. И кто-то сильно прикрывает. Это понятно. Они не принесут постанову. Что ж тогда получается, что постанову можно порвать и выкинуть, и ее не было. Есть она везде есть, в дубликате, она есть в копии, она в электронном виде есть, в учете и так далее. Ее можно найти, но ее никто не хочет. Все делают вид, что ее как бы не могут найти. Могут, если надо. Как же они тогда, извините, теракты тогда там ловят этих бандитов? Если постанову себя не могут найти в компьютере, значит, то все. Вот не нужны уже правоохранительные органы и суды, раз уже не явился в суд, ну ничего. Ну украли постанову, спрятали, ну ничего. Ну украли 12 миллионов, ну ничего. Ну зараз это уже император. Не, ну я не понимаю. Пожалуйста, выключайте телефон, я разумею ваши эмоции, однако суд же не может в своем заседании... Нет, эти деньги украли у меня. У меня украли, им-то все равно, а они украли у меня. И я плачу. Я расследованием, как Пуаро занимаюсь или Шерлок Холмс. А остальные помогают преступникам. Так, будь ласка. Если вы не вынесете постанову, там окремую постанову насчет того, что не явилось, может начальству написать, что не является, может там написать этому Луценко, может еще послам американским написать, что пусть они надают как-то. Если у нас кроме Америки уже никто не руководит. Стосовно відводу. Да, стосовно відводу ми з'ясували, що я не можу належним чином забезпечити, оскільки я не був процесуальним керівником на прийняття рішення. Я підтримую клопотання представника ДНР. Суд виділяється до нарадчої кімнати для вирішення питання про відводу. Іменем України 15 березня 2018 року міста Запоріжжя. Орджонікідзевський районний суд міста Запоріжжя у складі головуючого слідчого судді Макарова за участю секретаря судового засідання Дворникової, заявника Макарова, представника заявника адвоката Погрібної, слідчого Рубан, прокурора Бреславського, розглянувши відкритому судовому засіданні в залі суду номер 5 за адресою міста Запоріжжя, вулиця Перемоги, будинок 107Б, скаргу Макарова Константина Григорьовича на постанову слідчого СВФР Запорізької ОДНІ ГУДФС Запорізької області від 23 червня 2017 року про закриття кримінального провадження номер 120, 150, 800, 300, номер 713 в частині кваліфікації за ознаками злочинів, передбачених частиною 2 статті 212, статті 219 Кримінального кодексу України, керуючись статтями 77, 81 і 83 Кримінально-процесуального кодексу України ухвалив заяву про відвід задовольнити. Відвести прокурора Бреславського Олександра Володимировича від участі у розгляді скарги Макарова Константина Григорьовича на постанову слідчого ОДНІ ДФС від 23 червня 2017 року про закриття кримінального провадження в частині ознак злочинів, передбачених частиною 3 статті 212 статті 219 Кримінального кодексу України.
справу слухання відкласти на 22 березня 2018 року на 11 годин 00 хвилин для заміни прокурора Бреславського з викликом судового засідання прокурора, слідчого, заявника, його представника. Ухвала оскарженню не підлягає. Вступна та резолютивна частина ухвали постановлені в нарадчій кімнаті та проголошені в судовому засіданні 15 березня 2018 року. Повний текст ухвали буде виготовлено та оголошено 19 березня 2018 року о 15 годині 00 хвилин. Чи зрозуміла суть прийнятої ухвали? Зрозуміла, да? Судове засідання буде перенесено. Я вважаю наступне судове засідання обов'язковою участю є участь процесуального прокурора. Буду викликати окремим листом прокурора Ахметову. Вважаю необхідним участь слідчого, ну і заявника чи його представника. Вважаю за необхідне по результатам сьогоднішнього судового засідання направити окремо листа для виклику прокурора належного до Запорізької місцевої прокуратури номер 1, до прокурора Запорізької області з метою забезпечення в судове засідання належного прокурора і надання в судове засідання копії оскарженої постанови. Я прошу також слідчого СБУ, він не процесуальна особа всі, а однак, якщо сама постанова буде надана, ну, суду треба буде надати оцінку не тільки постанови, а й матеріалів. Тому я просив би вас все-таки надати ці матеріали наступне засідання. Які не всю кримінальне провадження, лише ті матеріали, якими обґрунтовується оскаржена постанова. Так, все зрозуміло. Наступне засідання 22 березня, 11 годин, 00 хвилин. Судове засідання закінчено. Дякую.